Вітаю, з вами Шах і Мат, мене звати Андрій Нікітін. Сьогодні ми говоримо про українців, що обрали місцем проживання Сполучені Штати Америки. З нами телеведуча Олена Андрющенко. Андрющенко – журналістка, телеведуча. Закінчила Дніпропетровський національний університет імені Олеся Гончара. У 2019 році керувала прес-центром медіахолдингу «Відкритий». Нещодавно переїхала до Сполучених Штатів Америки, проживає у місті Колорадо-Спрінгс. Авторка проєкту «Українська мрія про українців у США». Хобі – фотографія, подорожі, вивчення іноземних мов. Улюблена страва – тайський суп «Том-ям». Олено, вітаю. Власне, будемо на ти чи на ви? Ну, звичайно, на ти. Привіт, Андрій, привіт, телеглядачі. Привіт, привіт, Олено. Перше питання, власне, що відчуває українка, яка приїхала до США? Це подив, це страх. Що було з тобою? Як це? Ну, ти знаєш, це... я зараз спробую описати ці відчуття. Це, я не можу сказати, що це страх. Так, це подив, це багато подиву, це більше, ніж подив. Це щось неймовірне спочатку. І потім, це теж дуже гарні емоції, але поступово ти починаєш приходити до тями, приходити до себе і більш раціональніше ставитися до дійсності. Наприклад, щодо мене, так, я от прилетіла до Нью-Йорку. Нью-Йорк – це... дуже вражаюче місце. І воно таке, як показують у кіно, або навіть більш ти маєш більше вражень, коли потрапляєш туди власне, ну, сам. І ти навіть не знаєш, що тобі перше фотографувати. Цього поліцейського та, на перехресті, або тих там незвичайних дівчат, одягнених в дійсно там якісь яскраві сукні. Ну, мабуть, от. Перше це селфі все ж таки. Селфі десь там на якійсь високому небоскребі. Ти робиш селфі, ти робиш фото, і емоції переповнюють, ти бачиш цих людей, ці великі будівлі, і відчуваєш себе маленьким у цьому великому світі. От. Ну, дійсно, насправді, це не так, реальність інша, вона відрізняється від української. І тобі дуже цікаво, ти немов така дитина, яка от, тобі 3 роки, і ти вивчаєш світ, ти знову вивчаєш світ. В тій Америці, в тих Сполучених Штатах, ти починаєш все пробувати, і все дивне, все незвичайне, все інше. Ну, а як взагалі ставляться у новому світі до іноземців? Адже ми знаємо, скажімо, з преси, з телебачення, про такі речі, як проект президента США Дональда Трампа «Стіна». Яке сприйняття іноземців? Проекту чи іноземців? Ні. Само... Як сприймають іноземців? От ти приїхала до США, да? На тебе так косо дивляться, чи як? Ні. Як це відбувається? Ну, я багато подорожувала до Сполучених Штатів Америки, і в мене є багато знайомих в інших країнах, то що хочу я сказати? Якщо десь там в Західній Європі до українців ставляться як до іноземців, то в Сполучених Штатах ти відразу відчуваєш себе там як вдома. Там... не дискримінують людей по кольору шкіри, по національним якимось ознакам. Ти там такий же американець, як і усі інші. І немає значення, з якої ти країни, немає значення, скільки ти там знаходишся. Ти такий, як усі. Звичайно, тебе можуть запитати, звідки ти. І ти скажеш, з України, і багато хто навіть не знає, де та Україна знаходиться. Можливо, це десь там біля Росії, можливо, це... ну, десь біля там, ну, у кожного свої версії, але, звісно, сьогодні, я думаю, що про Україну знають більше. От, ну, ти там свій.
Так, ну про Україну знають більше. До речі, говорять про Україну у зв'язку, так скажімо, з політикою. У тому плані, що знаємо, що йде процедура імпічменту президента США, да, і Україна там займає не останнє місце. Говорять про це? Так, от завдяки цьому і дізналися, де знаходиться Україна, хто президент України. І навіть тому, що от, ну, склалася така ситуація, да, бо виник цей конфлікт, мене декілька разів запрошували до університетів Сполучених Штатів, щоб я розповіла більше про модерну історію своєї країни. Тож почали цікавитися, ну, у кожного різне ставлення до ситуації залежить від політичних поглядів, але не будемо про це. Скажу так, що Україна стає популярною і її починають вивчати навіть в американських вузах. Наскільки важко пересічному українцеві оформити документи як для перетину кордону, так і для постійного проживання у Сполучених Штатах? Ну, мабуть, це все-таки дві різні речі, але наскільки важко це? Так, так, це різні процедури і... Ну, взагалі, потрапити до Сполучених Штатів важче, ніж до будь-якої іншої країни, напевне, всі це знають. От, якщо говорити про там просто подорож, так, туди, то це там, наскільки я знаю, віза B1, B2. І, ну, її отримати досить легко, але я знаю, що є процент відмов, якийсь процент відмов існує. Що стосується там інших якихось документів, так, інших віз або там міграційних віз, то це довгий процес і залежить від того, що ти там хочеш робити. Але що я хочу сказати, якщо у людини є конкретна мета, конкретне завдання, вона знає, що вона там буде робити в тих Сполучених Штатах, вона знає, де буде працювати або де буде навчатися, ну, знаєте, навіщо вона туди їде, то, звичайно, якщо, ну, вона отримує документи, навіть якщо це, ну, досить довгий процес, або, ну, прийдеться там зібрати якісь там папери. А для цього певні статки якісь треба мати, чи пускають лише, якщо ти, грубо кажучи, чистий перед законом, таке інше? Ну, я знаю, що дуже багато віз, дуже багато видів віз, і кожна віза має там якісь свої запити. Так, і, напевне, якісь там B1, B2, можливо, запитають про статки. Тому що, ну, ти повинен мати гроші для подорожі. От, або запитають, хто буде оплачувати твою подорож. Ну, про інші візи я не можу нічого сказати. Ну, звичайно, якщо там міграційна, то перевіряють, був ти від кримінально відповідальний за щось або ні. Угу. Згідно останнього перепису США, я подивився спеціально в інтернеті, у цій країні проживало близько мільйона українців, якщо бути точним, 961 тисяча українців. Наскільки українська громада є об'єднаною? В Сполучених Штатах дуже об'єднана українська громада. І так, щодо останніх переписів, дійсно, десь близько 1 мільйона українців, але я думаю, що це навіть більше, якщо враховувати тих, хто там не мігрував, а просто проживає по робочій візі чи навчається, більше, певно, що більше. І от, ну, наведу свій приклад, я приїхала до Колорадо. Так, це не самий популярний штат для українських мігрантів, але я знайшла там досить багато українців, така от активна українська діаспора. І було дуже цікаво, тому що її президент, жінка з Дніпра, Марина Доброва, виявилося, що так, моя землячка. А от, давно вона, до речі, переїхала? Вона досить давно переїхала, десь 20 років тому. От вона... ну, вона, я не знаю, вона напевно, що вона об'єднала цих людей, я так думаю, не буду казати точно, здається, вона. І потім вона запросила мене на зустріч з українцями, на Happy Hour, і я зрозуміла, що, ну, я відчуваю себе там як вдома. Хоча... А що це таке за зустріч? Що happy hour? Що це? Ну, така щаслива година, коли можуть зібратися українці, от знаходять час, бо всі такі зайняті, але кидають всі справи, приходять там в якесь кафе, замовляють смачну їжу, якийсь дрінк і розмовляють про своє українське, про там, ну, от
точно так, як от ми робимо тут в Україні, якийсь корпоратив такий влаштовуємо, то це щось на шкаль того. І ну, прийшли навіть не всі, а прийшла якась частина, і було дуже так тепло, дуже прикольно, багато гумору. І ну, як я навіть відчула, що я в Україні. А все-таки таке питання, чи залежить комунікація всередині української громади від того, коли саме приїхала людина, скажімо, чи її предки там 100 років тому, чи як ти минулого року, цього року, вибачаюся? Ну, намагаються об'єднати українців будь-якого там віку і періоду, тобто, ну, незважаючи на те, коли іммігрувала людина, але, ну, я поспілкувалася із представниками тої хвилі, напевно, це друга хвиля еміграції, так, після Другої світової війни, то вони держалися більше один одного і пояснили чому. Тому що, ну, то була така політична еміграція, люди не знали, що буде далі, вони боялися за своє майбутнє і були дуже ізольовані від України, бо не було навіть такого сполучення, як зараз. І вони зберігали мову, культуру, трималися один одного, допомагали один одному. Зараз це більш економічна хвиля, ну, навіть не більша, а економічна хвиля міграції. І, ну, українці спілкуються між собою, але я думаю, що немає такої активної потреби так от дійсно от родичатися. Олена, давай поговоримо трохи про тебе безпосередньо. Я знаю, що приїхавши до Сполучених Штатів, ти заснувала такий проєкт, як «Українська мрія». Розказуй, що це. Ну, оскільки я журналістка, працювала на відкритому. Закінчила наш журфак. Журфак закінчила, дуже люблю свою роботу. То я вирішила робити щось по своїй спеціальності. Це перш за все, так? Потім я зрозуміла, що це буде важливо для історії України, тому що, ну, українці в Україні мало що знають про українців у Сполучених Штатах, і там дуже, дійсно дуже багато цікавих людей. Я вирішила залишити в історії ці розповіді про тих мігрантів, які раніше потрапили, ну, там, першу-другу хвилю потрапили до Сполучених Штатів. Це дійсно відверті розповіді. От. І вирішила розповісти про те, як українці знаходили себе там. Бо це дійсно дуже важко. Це не так легко, як здається, як уявляють собі тут. От. І «Українська мрія» – це проєкт про українців, які емігрували, емігрували там після Другої світової війни до Сполучених Штатів Америки, які мігрують сьогодні. Тобто я вирішила не відокремлювати їх, тому що сьогодні українці мігрують з економічних якихось там, да, причин, але це теж дуже цікаві історії, і вони, це дуже дійсно успішні люди, це найкращі представники своїх професій. От, я розпочала проєкт, я не знала, як він піде, але виявилося, що його дуже підтримували в Сполучених Штатах Америки. І саме українська громада, чи навіть не тільки українці підтримували? Взагалі українці, ну, ну, проект, в першу чергу, так, українці. Так, проєкт українською мовою, я б дуже хотіла його перекласти англійською, думаю, це буде в майбутньому, тому що є ті українці, які не розмовляють українську, тобто вони втратили. Це, мабуть, перша хвиля, так? Да? До речі, що таке перша хвиля для наших глядачів дещо? Ну, перша, так, перша хвиля, ну, вони вже, ці люди вже, я думаю, вони померли, це перед Першою світовою війною. Ну, нащадки, я маю на увазі. Так, да, нащадки, після... Перша хвиля, вона була більш теж економічна, це перед Першою світовою війною та після Першої світової війни. Українці в більшості своїх з західних частин України їхали на заробітки, працювали у шахтах і на заводах. Вони шукали кращого життя для своїх дітей, більше грошей, вони дійсно дуже важко працювали, в них зачасту не було освіти. От, але вони змогли зробити якісь кошти для того, щоб їх діти вже не працювали там на заводі, а отримали хоч якусь освіту. От, і потім вже, я думаю, що правнуки цих людей, сьогодні от українці, правнуки тих, тої першої хвилі, вони вже мають освіту, вони вже успішні. Вони, хтось пам'ятає, хтось не пам'ятає, що їх історична батьківщина – це Україна.
Але це ті українці, які вже досягли великого успіху. Друга хвиля, вважається, що це після Другої світової війни, це люди, які з політичних причин тікали, деякі через Германію, до Сполучених Штатів. І часто теж їм дуже важко приходилося, бо вони шукали, вони не знали мови, вони працювали, не знаю, там прибиральницями якимись там чи на заводах теж працювали. Але сьогодні це вже старі люди, які які знають, що їх батьківщина це Україна, і деякі з них були на Україні, приїхали, подивилися. Так, познайомилася зі своїми родичами, дехто не був, але слідкує за новинами. Це вже літні люди, які говорять українською мовою, які навчили української мови своїх дітей, своїх онуків, у яких рушники висять вдома, бо вони носять вишиванки, вони співають українських пісень, і вони пишаються тим, що вони є українцями. Ми трохи так торкнулися питання мови. Якщо, скажімо, людина приїжджає і не знає, або фактично не знає англійської мови, або якщо це, скажімо, південь Сполучених Штатів, це іспанська мова, там дуже великий відсоток людей, реально знайти себе, хоча б якусь роботу тої ж прибиральниці, чи, не знаю, якісь такі моменти? Важливо просто мати документи, так? Дозвіл на роботу. Якщо є дозвіл, то можна... До речі, є безкоштовні курси англійської мови, вони при бібліотеках, з нуля можна навчатися і щось вивчити, якісь основні фрази. Піти працювати, доглядати, наприклад, за там бабусею чи дідусем, наприклад, навіть в російськомовній чи україномовній родині можна водити грузовик. Це дуже поширена робота серед емігрантів, тому що легко влаштуватися, досить важка робота, до речі, і за неї гарно платять. Можна, не знаю, збирати фрукти, можна мити посуд. Звичайно, можна знайти роботу. А оплата праці, скажімо, це вище, ніж, зрозуміло, вище, ніж в Україні, ніж, скажімо, за таку ж роботу платять у тій же Західній Європі? Чи у тебе є такі, скажімо, дані, зрозуміло, не статистичні, але хоча б приблизні? Що я можу сказати? Точно не знаю, скільки де платять там у Західній Європі, але знаю, скільки платять у нас у Колорадо. Наприклад, є такий супермаркет Target, так, великий, по типу нашого метро, так, магазин. І там реклама, об'ява, що от, будь ласка, ми запрошуємо на роботу будь-кого. І оплата від 12 доларів за годину. Там погодинна в основному оплата. Погодинну якось вони пишуть, що за годину. Я дивилася сайти ще, там, де пропонують роботу, десь від 12 доларів. Так, за таку, не знаю, хто це. Може, це продавчиня буде, чи може прибиральниця. Вони не можуть менш, ніж 12 заплатити. Наскільки я знаю, няня, від 17 доларів за годину. Я не знаю, там вимагають від няні знання англійської чи ні, можливо, це якась україномовна родина, яка навпаки бажає, щоб няня говорила українською з дитиною. Олена, повертаючись до твого проєкту «Українська мрія», з ким ти вже зустрічалася, які з історії, можливо, тобі дуже так запам'яталися? На сьогодні в мене є 15 записів, 10 з них вже вийшло, одна готується до виходу. Про що, кого б виділити, не знаю, кожен цікавий по-своєму. Я як історик, я пам'ятаю, ти з паном Магочем зустрічалася. Ага, Магочем, так. Да, можливо, у нас так наголос ставили. Як ти професор з ним? Професор Магочі, так. Це... Він, до речі, до нас приїжджав. Це дійсно дуже відома постать в Канаді та у Сполучених Штатах Америки. Я з ним зустрілася у Канаді, де була
на конференції, от, і він там теж виступав. Потім я його попросила розповісти про українську діаспору у Канаді, чим вона відрізняє, чим українці в Канаді відрізняються ментально від українців в Україні. Тобто вийшла дуже, а ще ми говорили про його книгу, як я став українознавцем. Вийшла дуже цікава розмова. Дійсно, ну, я пишаюсь тим, що мені вдалося з ним познайомитися. Дуже позитивна, цікава людина. Раджу почитати його книжки і подивитися відео, тому що... Ну... До речі, де тебе можна дивитися? Тільки Ютуб? Можна Ютуб. Це соціал-медіа ток-шоу, такий дуже зручний формат для телеглядача, коли можна це переглянути на Фейсбук, в Інстаграм. Це ну, хештег «The Ukrainian Dream». От, і, будь ласка, там є всі відео, ну, звичайно, на Ютуб, як ти згадав. От, там це інтерв'ю з паном Магочі, і кого ще хочу, про кого ще хочу розповісти, так це про Сергія Плохія. Я думаю, що також він, так, відомий він у Дніпрі, адже він викладав у Дніпровському національному університеті, зараз викладає в Гарвардському. От, і мені пощастило з ним зустрітися у Сан-Франциско. Був такий насичений графік у кожного з виступаючих. Я там не виступала, але в мене було там декілька записів інтерв'ю. От, безпосередньо з паном Плохієм він розповів про свою книгу, останню книгу. «Forgotten Bastards of the Eastern Front». Я не можу сказати українською, бо ще немає українського перекладу. І... Як точно там буде. І пан Сергій сказав, що там буде назва дещо звучати по-іншому, тому от так. Ну так, в іноземних перекладах зазвичай книги, точніше не зазвичай, а можуть книги називатися зовсім інакше, ніж тою мовою, якою вони виходять так, в оригіналі. Так, так, так. І... Дійсно, унікальний факт про те, як американський військово-повітряний корпус співпрацював з українцями біля Полтави. Там він ну, знаходився у часи Другої світової війни. Цікавий факт, цікаві факти у цій книзі. Книга лише англійською, але буде переклад українською. Ну, про що там в цій книзі, теж в відео. Олена, от ти згадала, що ти зустрічалася з однією людиною в Канаді, з іншою в Сан-Франциско. Одне з твоїх хобі, ми сказали на початку передачі, це подорожі. В яких містах була, в яких місцинах, що бачила, що найбільше запам'яталось? Можливо, це Нью-Йорк, можливо, це Сан-Франциско, можливо, це якась, не знаю, маленьке селище. Що, от які враження були? Взагалі, в мене, я дуже вражена Сполученими Штатами, бо це... Ну, напевно, півконтиненту і дуже ти можеш знайти там все. Це країна, де кожне місто відрізняється від іншого і вражена дійсно Нью-Йорком, бо там весь світ. Нью-Йорк, він в себе вібрав весь світ. Всі плавильний культури, котел такий. Всі культури. Тобто ти можеш там поспілкуватися з представником будь-якої культури, спробувати будь-яку кухню, так, піднятися на якусь високу вежу і побачити все місце, і навіть мурашки по шкірі від того, що ти бачиш. Місто можливостей, місто контрастів і місто з великою харизмою і енергетикою. І одночасно ти вбираєш в себе цю енергію і віддаєш себе цьому місту. Не знаю, як там жити, але якщо ти туди потрапив, ти дійсно отримуєш такі неперевершені емоції. Сан-Франциско – це теж дуже цікаве місто, дуже гарне і вражаюче по-своєму. Насамперед тому, що там дуже багато безхатченків, от 100 тисяч безхатченків, і вони будь-де ти йдеш, ти повинен навіть переступати людей на вулиці. Це вражає, коли ти бачиш оці шприці, які від, ну, не знаю, від того, що там люди, там дуже багато наркоманів. Ти бачиш цих безхатченків, які молоді люди, вони одягнені майже так же, як нормальні люди.
насправді от, це теж шок, тому що одягають американці. Ну, ну це да. різниця від нас, да. від того, що ми бачимо, хто там Безхатченко. Будь-як. Да. От, і, так, і місто воно захищає Безхатченків, дає гроші, дає палатку, ковдру. Ну, ці продукти в супермаркетах, ті, що там трішки просхорочені, да, виставляють? Я думаю, так, їх кормлять, і вони можуть там жити на вулиці абсолютно легально. Ти знімаєш, наприклад, квартиру, ну, найдешевшу, таку більш-менш нормальну, за 4 тисячі баксів за місяць, і у тебе на ганку живе два Безхатченки. Це як бонус, як ну, ти пошуткував один із таксистів. І ти не можеш такий... нічого з цим зробити. Ти не можеш нічого з цим зробити, навіть без... якщо людина, от, бездомна людина когось вбила, або, ну, не знаю, крадіжку якусь там зробила, кримінал. Та, то його, не будуть сажати в тюрму, його не будуть наказувати, тому що ну, навіщо витрачати гроші на це. А криміногенна ситуація в Америці у зв'язку з цим яка? Я повинна сказати, що це все залежить від міста. От, я думаю, що в Сан-Франциско вона досить висока, нас попереджали багато разів, щоб ми не ходили там якихось темних районах, і ну, дійсно ти йдеш навіть по центру, і ти бачиш, що в тебе можуть вихопити сумочку. От, в Нью-Йорці, я думаю, менше, але теж досить... Ну, Гарлем до... якийсь, скажімо. Да, там я теж була. І... Як, до речі? Там ти себе відчуваєш нібито в Африці, особливо в кафе якомусь ти сидиш, і от ніби Африка. От, Олена, ми, скажімо так, в Україні знаємо Мартіна Скорсезе, такого режисера. Бачимо, що в своїх картинах він показує, що в минулі роки були такі сутички між емігрантами, які приїхали в різних, з різних країн. Як зараз? Це є чи ні? Зараз я розумію, про що ти питаєш мене. Хочу трішечки зазначити, що раніше, там, після другої хвилі міграції, українців навіть не вважали білими. Тобто це було таке відношення. Ну, коли сегрегація була. Так, то їх не вважали навіть білими, тому що вони працювали на вулиці, вони зачасту, ну, така вітряна шкіра, от, ніби трішки смуглувата. То не знали, куди їх віднести, до якої категорії, до азіатів. Куди? Цікаво. Да, навіть плутали з італійцями. І потім, коли українці почали заробляти гроші, почали робити кар'єри, то стало зрозуміло, що так, ну, це дійсно біла людина. Зараз не так, зараз по-іншому. Зараз дуже лояльне ставлення до будь-кого, хто приїхав до Сполучених Штатів Америки. Якщо ти хочеш зробити кар'єру, ти її зробиш, тебе будуть ці можливості. Просто потрібно трішки почитати, зібрати більше інформації і все, і будувати свою кар'єру. Олена, лишається до тебе ще безліч питань, але ми маємо завершувати. Зі святами тебе, приїжджай частіше. Ну, не знаю, на все добре тобі, на все добре нашим телеглядачам. З вами був Шахімат і телеведуча Олена Андрівченка. На все добре.